кору, як прогнозують імунологи, в Україну прийде епідемія дифтерії, і вона вже набагато небезпечніша, ніж кір. Якщо вже МОЗ закликає українців вакцинуватися від дифтерії, то слід поставитись до цього серйозно і таки зробити щеплення, принаймні тим, хто не робив цього останні 10 років. У звичайних поліклініках вакцина є, вона безкоштовна, ускладнення мінімальні, переноситься щеплення легко, можливе незначне підвищення температури. Подбайте і про своїх дітей і перевірте, чи вони щеплені від недуги. Факти вирішили поцікавитися, де, по чим і кому можна робити щеплення від дифтерії, розповідає Ольга Чайко. Поки грім не вдарив, у поліклініках відносне затища. Це дифтерія. В цій коробочці знаходиться 240 доз. Остання вакцина в робочому холодильнику. У п'ятницю тут стояли черги. Всі щепилися проти кору. А працювати лікарям довелось навіть на вихідних. Вакцинуватися вирішили і ті, хто традиційно ховався. Приходять, ну, ми нікому не відказуємо, але ми робимо всім, так. Да. Процентов 20 відмовляються по своїм причинам, по каким-то своїм собственним убежденням. Ну і є процент, які просто йдуть медотводи. Та кір ще безпечна хвороба, якщо порівняти його з дифтерією, бо та дає ускладнення на серце, нервову систему та дихальні шляхи. Причому помирає від дифтерії кожен десятий. А за даними МОЗ, понад половина українців від цієї інфекції не щеплені. Ця жінка вакцинувалася на початку 90-х. Нині боїться, що для дорослих препарату нема. По слухам, мабуть, сказали, що немає, що собі задумалась, що будемо робити. Її страхи медики спростовують. У нас ця вакцина постійна, вона не переводиться. І час від часу, кому положено, час проходить, всі приходять, роблять. Добрий день, прошу щеплення зробити. Не боїться колотись ведучий Андрій Ковальський. У нього двоє дітей, у них щеплення за графіком. Батько подає приклад. Останній раз, коли робив щеплення, навіть не можу пригадати. Можливо, ще в школі, тому що якось ми так трошки халатно ставимося до свого здоров'я. Епідемія з кором змусила пригадати про те, що потрібні вакцинації робити деякі регулярно, як от проти дифтерії раз на 10 років. У приватній лабораторії за 250 гривень перевірили, чи він не є носієм. Безсимптомні носителі, які не мають клінічних проявлений, а, соответственно, у них не стоит диагноз болен дифтерией, они выделяют дифтерию в окружающую среду. Это действительно очень серьезная инфекция. Она очень коварная. Анализ радить робити тим, хто працює у великому колективі, щоб не заразити інших. Недужого одразу лікуватимуть, а здорові можуть прищепитися після огляду лікаря. Вакцини є, запевняють у ЮНІСЕФ. Саме ця організація закуповує препарат для України. Він індійський, але перевірений. Реакція на вакцину дифтерия столбняку взрослого может быть в виде общего недомогания и боли вместе инъекции. То есть поболит рука, что несравнимо с тем, что произойдет, если, не дай бог, человек заболеет дифтерией, либо заболеет столбняком. Щеплення від дифтерії роблять тричі у перший рік життя малечі, потім у 18 місяців, 6 та 16 років. Дорослим треба робити вакцинацію що 10 років. Огляд та щеплення у приватній клініці може коштувати 1500 гривень. У звичайній буде безкоштовно. Вакцин купили кілька мільйонів доз. А от проти дифтерійної сироватки, яку отримали як гуманітарку, у рази менше. Тому якщо почнеться епідемія, тим, хто знехтував своїм здоров'ям, може бути непереливки. Ольга Чайко, Оксана Ткачова, «Факти», ICTV.